Ситуація з безпритульними тваринами в Житомирі залишається складною. Комунальники потроху піддають їх стерилізації, проте глобальну проблему такі заходи не вирішують. Місця постійного скупчення безпритульних тварин не лише викликають занепокоєння житомирян, але й становлять загрозу. Ще восени минулого року житомирянку Людмилу покусали собаки. Жінка ввечері поверталась додому в мікрорайоні Польова. Результат – пошкоджена гомілка, більше 2 тижнів на лікарняному та болючі ін'єкції від сказу. Про подібні історії вже неодноразово розповідали місцеві ЗМІ. Проте випадок Людмили став унікальним. Житомирянка звернулася чи не в усі інстанції та дісталась судового засідання. Мене вкусило одночасно 2 собаки, внаслідок чого в мене 6 ран. 2 з яких досить глибокі. Напевно, ну перший шок це больовий був, і ну психологічний, так. А напевно, наступний шок було це, от ну, якби наша власна безпорадність. Я зателефонувала в управління житлового господарства, яке, як я розумію, має цим опікуватися. Секретарка, я сказала, чому я телефоную, чи можу я лист написати, мені відповіла. Так вам до лікаря потрібно. Адвокат впевнений, що Людмила постраждала через бездіяльність житомирської влади. Виникла загроза не тільки життя, не тільки здоров'я, взагалі життя. Тобто небезпечні 2 хвороби, це скази про весь, могли призвести до смерті. Сторона відповідача, представники юридичного відділу міськради та комунального підприємства КТП 0628 Житомирської міськради, заперечуючи вимоги позивачів, просили надати докази того, що укуси зроблені саме безпритульними собаками. Не прокоментуйте нам ситуацію? Я не хочу нічого коментувати, давайте дочекаємося судового рішення, тоді будемо коментувати. На даний час адвокатам просто не представлено належних доказів, які безпосередньо мають бути у справі. На мої запитання ви були свідком. Тобто не можу конкретно сказати, зафіксувати, і чим зафіксовано факт, чим обґрунтовується сума у розмірі 200 тисяч гривень. Тому це тільки доводи. А якби на вас напали собаки, ви зверталися до суду? Не можу зазнати. В залежності, яка ситуація була. Матеріальне відшкодування за травму, довготривале лікування та подальшу реабілітацію Людмили позовом оцінено у 200 тисяч гривень. Після допиту свідків засідання перенесли на 22 квітня. Яна Черписька, Світлана Дворак, телеканал СК1.